З обласної дитячої больниці виписали годовалого пацієнта, який отрутився нікотином. Хлопчик трапив у реанімацію з предметами тяжкої інтоксикації. Мати своєчасово бачила, що стан дитяті змінився. Він резко став вялим, а у роті знайшлися рештки цигарети. Як оказалося, малий вирішив пожувати знаходку. На щастя, обійшлося все промиванням страуника. Але врачи попереджують, нікотин – смертельна отрута. Недарма говорить, що капля нікотину забиває коня. Усмоктування у роті відбувається хутко, тому і хутко шкодні речови трапляють у кров. Коли не оказати допомогу, можуть бути смертельні випадки. Отмечался также у нас случай, когда папа решил своего ребенка отучить курить и накормил его сигаретами. Тяжелейшее отравление, вплоть до комы было у нас, поэтому нужно обращать внимание не только на употребление каких-то смесей, но и обязательно смотреть, потому что и маленькие дети могут чисто случайно взять сигарету и получить тоже какие-то отравления.